Вагітну мумію виявили польські археологи. До Єгипту їхати не довелося. Унікальний експонат уже понад століття зберігався у Варшавському музеї. І науковці вивчали рентгенівські знімки небальзамованого тіла і спершу вважали, що це покійний єгипетський жрець. Але в животі помітили маленьку ніжку. Згодом встановили, у саркофазі жінка віком від 20 до 30 років. Найімовірніше, вона була на 30-му тижні вагітності. Померла єгиптянка 2000 років тому.